Вітаємо в ефірі «Молодіжний клуб» – програма для активних, молодих та успішних. Якщо ви прагнете до успіху, а не є диванним мрійником, то наша програма саме для вас. Отже, розпочинаємо. Сьогодні ви дізнаєтесь, як писати та реалізовувати успішні проекти. В Миколаєві відбувся тренінг за програмою Британської ради «Активні громадяни». Раміль Агабєков – новий студентський мер. Приклад молодого, активного та успішного. Не бути пасивним та не зважати на перешкоди – девіз Олександра Гаргалика. Вчимось з героями постійної рубрики «Успішна справа». Все починається з мрії. Навчаємось разом в нашій академії успіху. Історія з театру «Ляльок». Знайомимось з історичними цікавинками. З 22 по 24 липня у нашому місті на базі обласної універсальної наукової бібліотеки імені Гумильова відбувся тренінг за програмою Британської ради «Активні громадяни» для тих, хто хоче зробити Миколаїв кращим. Это программа для всех людей, которые хотят улучшить свои громады, реализовать свои какие-то личные идеи. И самая главная цель – вселить в людей веру, силу, то, что они сами могут изменить жизнь вокруг себя. Перш за все, експерти розповіли, як приєднатися до програми «Активні громадяни» та поділилися власними історіями успіху. Чтобы стать именно активным гражданином, никакого тренинга по сути не нужно. То есть нужно просто принимать активную жизненную позицию. Достаточно просто, только поверить в себя, скажем, начать. Все начинается с тебя, с твоих ручек, с твоих надежд, с твоих идей, которые у тебя есть. Началось все действительно не так давно, но началось очень ярко и очень стремительно, потому что на самом деле деятельность ребят, она не может не затягивать. Деятельность всей команды, которая работает в этом проекте, она вот именно зажигает своим стремлением нести перемены. Попала первый раз на тренинг я полгода назад. За три дня, вот как сегодня, за марафон за этот я написала проект. То есть я пришла просто с мыслью, с идеей. За три дня мы его оформили, то есть я уже выявила, как, что и должно быть. Уже через пару месяцев я его успешно реализовала и... Вот сьогодні я приїхала сюди уже в качестві, собственно, тренера. Під час тренінгу тренери Британської ради за програмою «Активні громадяни» ділились своїм досвідом написання та організації проєктів. Ідея була ізначально більш глобальна – школа IT, але я зрозуміла, що для великих речей достатньо почати з малого. І от сам цей маленький шажочок мені допомог зробити британський совет. Я организовала в своем городе такой информационно-мотивирующий тренинг-семинар по современным IT-профессиям. Социальная составляющая была в том, чтобы трудоустроить, либо показать направление, профориентировать нетрудоустроенное население нашего города, возможно, переселенцев, там, матерей в декретных отпусках. Мы отлично поработали целый день, приезжало три специалиста, это уже назвали форумом, IT-форумом в нашем регионе. В общем, так получилось. И самое главное, что партнеры, о которых я переживала, то есть где брать ресурсы, где искать помощь, они сами приходят. Вот эти вещи, они приходят сами, потому что для благих целей, на самом деле, люди, если видят, что у тебя не для своей личной, а цель для общества, они готовы присоединяться, готовы работать. Даже бесплатно помогать, то есть на самом деле это здорово. Это было для меня открытием. И на сегодняшний день вот просто вот этот проект, который, идея, которая превратилась в проект, стала таким вот значащим для ПГТ «Казанская», что они на сегодняшний день
Начали писать гранты, начали разрабатывать детские площадки, попадать еще такие, на такой же самый британский совет в Береславе. То есть тоже много идей, которые они начали работать. Вот это самое главное, когда вот, почему называется, да, вот наша программа «Активные граждане», когда они становятся активны и делают социальные вот вещи, которые приносят пользу, добро, счастье несут, да, вот это вот самое прекрасное. Миколаївцям було також чим поділитися. Учасники з радістю презентували свої проекти. Наприклад, Ольга Криницька, яка вже має невеликий досвід написання та реалізації проєктів. Ольга є головою благодійного фонду. У мене по плану 3 проєкти. Який з них реалізується, не знаю, але я буду писати все 3. Це Олімпійський фестиваль, посвячений Рио-де-Жанейро. Ми хочемо провести його в нашій школі Миколаєва з учасниками Олімпійських ігор з комісії НОК «Жінки та спорт». Дуже серйозний та важливий проєкт запропонувала Вікторія Кур'ян, котра до цього тренінгу не мала досвіду написання проєктів. Сначала я сюда пришла просто как участница, которая хотела бы более понять правила написания грантовых заявок и посмотреть на все мероприятие, как оно организовано, научиться чему-то новому. Но в итоге я вышла уже с собственным проектом. Проект называется «Власна справа», тобто підвищення інформованості і обізнаності громадян, вікова категорія від 18 до 70 років, які можуть створити власну справу, а ми можемо запропонувати перші 3 місяці безкоштовно її супроводжувати. Скажу вам по секрету, організатори залишились дуже задоволені спільною роботою з активною громадою Миколаєва. Вполне возможно, что сегодня, вчера и позавчера здесь появились такие люди, которые завтра взорвут своими какими-то креативными идеями Николая. Может, они запустят какую-то новую волну. Я лично очень доволен. Я вижу, как довольны мои коллеги, кто приехали. Я думаю, что они же об этом всем рассказали. И я надеюсь, что наша общая, скажем, такая работа, она обязательно даст определенные всходы. А даст всходы, значит, мы будем дальше сотрудничать, дальше будем дружить. Кожен випускник програми має можливість отримати фінансування від Британської ради в Україні на реалізацію своїх проєктів соціальної дії. Сподіваємось, що миколаївці скористаються такою можливістю. І дуже скоро ми побачимо дуже багато цікавих та реалізованих проєктів. А в нас вже є успішний приклад людини, яка своїми діями надихає студентську молодь до реалізації успішних проєктів. Це новообраний студентський мер Раміль Агабеков. Знаємо, що ви буквально місяць назад стали студентським мером міста Миколаїв в області. Розкажіть об этом немного. Як, що, як теж к этому йшли? Шли к этому. Ну, давно хотелось что-то на студенческом уровне изменить, и у нас была такая дружеская компания, и есть такая компания. Агабеков Раміль, 22 роки, майстер спорту України по кікбоксингу, 4-кратний чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату світу та Європи, срібний призер Кубка світу по кікбоксингу, громадський діяч, студентський мер 2016. На самом деле мы шли к этому около года, то есть мы изначально планировали, поставили план, разрабатывали и постепенно к этому пришли. Скажите, пожалуйста, а какие вы делали проекты до того, как стали студмэром? Мы на протяжении года, мы не однократно, не двукратно и даже больше раз мы ездили в детдома с определенными конкурсами для деток, концертами, собирали самостоятельно помощь от горожан, просто организовывали спортивный турнир по футболу, мы организовывали спортивный турнир по волейболу, по футболу целый турнир был у нас, шел почти весь день, что, кстати, мы хотим делать неоднократно, мы еще хотим повторить это не раз и не два. Опять же, спасибо властям, которые дали разрешение на это, на провождение данного турнира. Были аматорские, опять же, команды, аматорский волейбол. Целый день тоже, да, с 4 до 8, до 9 вечера ребята играли, уже темно было, мы уже вручение наград делали, вручали, то есть награды, награждения проводили. Потом мы проводили впервые за историю вообще нашего города, провели
показ футбольного матча на улице Соборной, на главной улице нашего города. Хорошо, скажите еще, пожалуйста, Рамиль, по поводу каких-то проектов, какой-то конкретный, может, проект интересный. Сейчас идет упорная разработка проекта по трудоустройству студентов. Этот проект заинтересовал властей, потому что он является актуальным в наше время. Не только в нашем городе, по всей Украине, но мы будем рассчитывать на наш город. Трудоустройство как заключается, что наш проект в предвыборной кампании нашей звучал так, что по трудоустройству студентов по окончанию институтов, по их специальности. И вот мы сейчас связались с нами служба занятости Николаевской области. Нас поддержали множество представителей власти. И вот мы сейчас максимально прилагаем усилия. Вот у нас буквально через пару дней будет встреча, на которой пресс-конференция по этому поводу. И максимально приложим усилия, чтобы этот проект уже запустился максимально быстрее. И планируется осенью, сентябрь-октябрь, поглядим, ярмарка профессий на улице Соборной. Это для студентов и для всех молодых людей нашего города. Раміль – приклад успішного студента. А наступна рубрика розкриватиме нам таланти людей, становлення яких вже відбулося. Отже, вчимося у професіоналів. Саме зараз на нас чекає цікава зустріч з успішною людиною, власником ресторану «Штопор». Отож, друзі, ходімо знайомитись! Здравствуйте, а мы к вам в гости, познакомиться с вами поближе, и узнать немножко о секретах успешного предпринимательства. Хорошо, проходите, присаживайтесь. Спасибо. Наверное, многие мечтают иметь свой ресторанчик или кафешку. Почему именно здесь, и почему именно ресторан, не знаю, так обстоятельства сложились, звезды сошлись, решили попробовать, и получилось. И получилось настолько, любое дело надо делать с душой. Вот когда душу вкладываешь, оно начинает, как ребенок, оно начинает тебя благодарить. Благодарные гости, еще что-то, и ты понимаешь, что классно же, как классно получается, начинаешь чему-то новому учиться. И вот то, что не дает тебе закисать, то, что тебя постоянно стимулирует развиваться, любой бизнес, это не только рестораны, то есть... Любой человек, который та же самая сантехника, если человек с душой к этому подходит, ему никогда не будет скучно. В чем интерес конкретно этой модели бизнеса? Здесь нет предела совершенства. Здесь можно расти. Знаешь, любой бизнес – это механизм. Я по профессии медик. Потом у меня второе образование, я инженер, я механик. И как механик могу сказать, чтобы любой механизм одинаково работал, ему надо дать минимальное количество зазоров для движения, то есть он должен работать однообразно. Гайки надо механизму затянуть так, чтобы у персонала не было вариантов люфтовать, то есть если ему надо двигаться он должен двигаться только в этом направлении. А чтобы это все понять, ты должен сам пройти через все. Сначала я здесь убирал, но больше у меня мозгов здесь не хватало. Приходил, следил, как кто что делает, убирал, занимался закупками. Закупками занимался, на такую тематику. Привожу повару мясо, он начинает резать, я стою над ним, смотрю, а зачем ты это обрезаешь? Это сюда не идет. А почему это? Оно плохое. В следующий раз я еду на закупку, я уже знаю, что будет обрезаться, что несъедобное, что съедобное. У меня уже есть вопросы к поставщикам. И вот эти вопросы все надо через себя пропустить. То есть убирая, ты должен понимать, сколько времени на это тратится. Если ты моешь, ты должен понимать, как оптимально надо здесь менять воду. Сколько тряпочек будет нужно в конце месяца на все это. Это все надо считать. Бизнес – это четкая, твердая математическая модель. И в нем нет ничего размазанного или того, что нельзя посчитать. Если вы не можете посчитать свой бизнес, грош вам цена как бизнесмена. Значит, вы не на своем месте. Вы не знаете всех процессов, которые происходят. Вы не сможете смазать там, где надо смазать. И не сможете вести учет того, что надо вести. В конце концов, вы обанкротитесь. Надо считать все.
Телефонные звонки – это ваше время, это деньги на мобильном. Ваша езда на автомобиле – это амортизация, логистика и так далее. То есть, ну, любой момент, любая даже деталь, да, вот дьявол кроется в деталях, любая деталь в моем бизнесе, она не ушла от моего внимания. Успех – это всегда тяжело. Основная поддержка, да, это моя семья. Вот как бы ни было, что бы там ни происходило, да, как бы я там не психовал, уже руки опускаются. Жена, ребенок, мами, папи. І наостанок хочеться підсумувати основні поради від Олександра для початківців. Первое, это надо обязательно быть готовым к тому, что надо рискнуть, но всегда риск должен быть с расчетом. То есть рисковать надо обязательно. Любое предпринимательство – это риск. Никто никогда не даст никаких 100% гарантий, что что-то получится. Надо брать и пробовать. И в любой нише себя проявите. Никогда не слушайте никого, кто будет говорить вам, что у вас не получается. Ну, у вас и так не получается, понятное дело, вы только начали. Поэтому надо всегда расти. То есть у вас должна быть какая-то самокритика, однозначно, но работать вы должны над собой постоянно. То есть у вас, вы никогда не станете мастером ни в одном вопросе. То есть пределу совершенства нет ни в чем. Это второе. Ну и третье, готовьтесь к тому, что работая не на дядю, а на себя, вас никто не будет погонять из-под палки. И уже вы сами себя будете поднимать в 6 утра и заставлять ложиться после работы в 12. То есть вы сами себе будете, скажем так, тем стимулом. Чогось досягти, але щось заважає і не вдається? В чому причина? Можливо, у вас очі не того кольору або чорна кішка перейшла дорогу? Наступна рубрика розкриватиме вам маленькі секрети великих досягнень. Зараз ми починаємо цикл передач, який називається «Академія успіху». І наше головне запитання до нашого експерта сьогоднішньої рубрики «Академія успіху» – з чого ж починається успіх? І на це питання дасть відповідь Анна Каськова, викладач, чарівна жінка та державний службовець. Саме про успіх хочеться говорити, говорити і говорити. Знаєте чому? Тому що ми сьогодні в унікальному закладі «Театрі ляльок», і саме тут діти починають мріяти сформовано. Або вони хочуть знайти оці гроші, які їм пропонуються в сказці «Звід землі відрити», або побудувати якийсь от замок. І я пропоную згадати про мрії, які були в дитинстві. Ці мрії мали конкретні ознаки. Ми знали, якого кольору корабель, на якому ми будемо плавати. Ми знали, чи ми хочемо стати пожежником, чи лікарем, чи космонавтом. Да. А саме з мрії починається мета. Саме з мрії ми починаємо розуміти, чого я хочу задоволенням робити в житті. Тому пригадайте, якщо ви хотіли бути пожежником, чи хотілося вам їздити на червоній машині, чи хотілося вам їздити на машині з мігалкою, чи хотілося допомагати людям. Коли ви хотіли стати космонавтом, хотілося чогось незвичайного чи того нового, яке під силу, ну, мабуть, десятку людей тільки на планеті. І якщо ми почнемо з мрії, ми тоді зрозуміємо, яка в мене місія кожного з нас, яка мета може бути. Тому я сьогодні пропоную мріяти. Це по-перше. Чудово. Да. По-друге, я хочу сказати, що кожен зараз слухає і думає, ну є в мене мрія, хотів я там купити корабель, наприклад, да, там, або побудувати будівельну компанію, чи ще там IT-компанію, але ж є багато обмежень. І всі автори, без виключення, всі, і Брайан Трейсі, і Ісхак Пінтасевич, і Ісхак Адізіс, і багато-багато інших говорять, що всі обмеження тільки у нас в голові. Тому є три вороги, які нам заважають сьогодні від надувної лодки, на якій ми в річці плаваємо, до великого корабля, зробити оцю відстань. Перше – це наша стурбованість.
Ми турбуємося по будь-якому приводу. А може я не сподобаюся на співбесіді, а може мені не ту посаду запропонують, а може я невдало виступлю та інше. Це також є і нашими страхами. Да? І ще у нас одне із обмежень – це наші сумніви. Тому якщо ці три вороги подолати, можна це зробити самому. Можна з друзями, можна з тренером, можна з розумною книжкою. Сьогодні дуже багато відеоуроків і відеотренінгів є в інтернеті. І серед цих наших ворогів є дуже такі цікаві у них батько і мати. І це наші батьківські настанови. Дивись, хочеш багато, отримаєш мало. Хочете багато, отримаєте багато, але треба тільки правильно хотіти. І от якщо подолати ці всі сумніви, страхи, якщо правильно подолати саме негативні обмежуючі батьківські настанови, то можна стати успішним. А якщо ні, то ми запропонуємо вам один із персонажів, який, до речі, називається принцем, але їм може управляти тільки кукловод. Тому не він може побудувати своє життя, а як ляльки в цьому театрі, коли хтось пропонує їм сценарій, коли хтось визначає їх майбутнє, і майбутнє в них потім одне – бути списаним. Ви казали про літературу. Яку саме літературу слід читати успішній людині? Якщо це вже успішна людина, я б радила сьогодні гуру Іцхака Дізіс. Розумієте, да, Брайан Трейсі. До речі, в інтернеті є їх лекції, вони дуже доступні і вони, популярною мовою вони визлагаються. Якщо брати як тренінг, як майстер-класи, програми, за якими можна розвивати і бізнес, і особисто себе, як розвиватися особисто, це дійсно Іцхак Пінтасевич. На мій погляд, це сьогодні в Україні один із ведучих тренерів. Але самий кращий тренер – це ви самі для себе. Записуйте свою мрію, записуйте свої цілі, ставте конкретні плани, введіть ці записи, блокноти, картки, як це пропонує Брайан Трейсі, і ви побачите. До речі, Бодо Шифер, один із цікавіших авторів в цьому напрямку, говорить так, якщо ви будете вести записи і це чітко планувати і контролювати по записам, то на 30% улучшення, покращення життя, бізнесу в усіх сферах відбудеться за 30 днів. І це вже перевірено життям. А тепер згадаємо основні складові успіху. По-перше, все починається з мрії. Друге, всі обмеження у нас в голові. Третє, вчимося правильно хотіти. І четверте, кращий тренер для вас – це ви. Що ж, до зустрічі у наступній рубриці «Академія успіху». Отже, не бійтесь, мрійте та досягайте. І наостанок – історична сторінка в нашій програмі. Адже активна молодь будує майбутнє на ґрунті минулого. Не в кожному місті України є ляльковий театр. Миколаєву пощастило. Наш театр «Ляльок» приймає кожного року близько 50 тисяч гостей. Отож, ходімо на невеличку екскурсію. В Україні залишилося не більше 10 професійних лялькових театрів. В нашому театрі представлені різноманітні стилі лялькових вистав. Спеціально для Миколаївського лялькового театру було розроблено унікальну завісу ручної роботи, яку зробила майстриня з Житомиру. Завіса виконана за технікою аплікація та особлює у собі казкову історію. На ній можна побачити і богатирів з батьком Чорномором, і чарівний корабель, а також замок, в якому, напевно, проживає красуня-принцеса. Також ми дізналися, як проводять свої дозвілля діти у Миколаївському театрі «Ляльок». Я буваю тут доволі часто, мені тут подобається. Знаєте, в театрі кукол словно оживають дитячі мечти. Ведь, наверное, многие в детстве мечтали о том, чтобы куклы и всякие прочие игрушки оживали. И здесь мы можем увидеть воплощение этой детской мечты. А когда с нами приходят взрослые, они тоже могут вспомнить детство. Но спектакли бывают не только детские. Поэтому здесь рады всем. Миколаївський державний театр «Ляльок» був заснований в 1970 році і з кожним роком набирав обертів і популярності.
ми пишаємося нашим театром і сподіваємося, що він буде розвиватися і радувати нас новими виставами та новими емоціями. Тільки від вас залежить, ким ви будете в житті – лялькою чи ляльководом. В ефірі була програма «Молодіжний клуб» – місце зустрічі молодих, активних та успішних. До побачення на телеканалі «Миколаїв».